Гігантська черга фур стоїть зараз на українсько-російському кордоні. На пункті перепуску Гоптівка, що на Харківщині, вишикували щонайменше 200 машин. Уже 3 дні водії вантажівок не мають доступу до нормальної кухні, душу та туалету. Як витримують такі умови? Далекобійників розпитала Марія Малевська. Черга довжиною у 5 кілометрів розтягнулася поблизу пункту пропуску Гоптівка на кордоні з Російською Федерацією. Станом на сьогоднішній ранок тут понад 200 вантажівок. Геннадій з Вишгорода, це містечко під Києвом, везе до Грузії бляшанки для мінеральної води. Стоїть уже 3 доби. Як ви живете тут? Розкажіть про свої. Дуже шикарно. Умови в мене шикарні. Заходьте, чаєм напоїм. До далекої дороги, каже, за 13 років роботи на залізниці звик. Натомість таке життя в кабіні, без руху, для водія важкувате. Тут немає ніде, ні туалетів, ні душів. Харчуємось самі, готуємо самі. Ну, а як виходите з ситуації? На заправки? Ну, можна так сказати, через дорогу вон, заправки у нас. А, в ліс? Посадки, все, да. Ну, а йде. У малесенькому холодильничку консерви, ковбаси, є навіть борщ у закрутках. Можна просто небо і щось свіженьке приготувати. Тут все картошка, водичка, там каструлі, ну, отак, такий побут у нас. Та откуда-куда їдете? Ми їдемо з Дніпропетровська, Грузію, Тбіліс. А що везете? Ну, йдемо... Угол. Що поділа? Що чили? Окрім 200 вантажівок на трасі, на території самого пункту перепуску чекають ще зо 30 фур, що вже пройшли оформлення. Сьогодні, сподіваємося, пройдемо, а далі ще хуже. А там на Ларсі, говорять, 100-кілометрова пробка, їдемо на Грузію, там днів 15. Може, дана якась установа пропускати определенне кількість машин в сутки, може, щось інше. Так, розмови ходять, ну, думаю, що конкретного ніхто нічого не говорить. Українські прикордонники пояснюють скупчення вантажівок винятково діями російської сторони. Мовляв, ті стали пропускати значно менше автівок на добу. Вони обусловлюються тим, що вони здійснюють оформлення в межах своїх технологічних схем пропуску. Проте, якщо подивитися на статистику за минулі роки, то дана цифра доходила до 150 та більше автомобілів на добу. Геннадій з Вишгорода сьогодні один із перших в черзі. Після 3 діб на кордоні нарешті може рушати далі. Колег своїх вже попередили, що тут є такі затори? Так. Всі знають. То вони трошки відтермінували виїзди, мабуть? Хто відтермінував, хто відказався. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна СТБ».